постійно. Іноді навіть дивитися на нього вже не можемо. А іноді просто нас дратує. А ще іноді ми не можемо носити свої красиві светри або гольфики під горло. Ви вже зрозуміли, про що ми говоримо? Ну, звичайно, про друге підборіддя. З вами жіноче ток-шоу «3G плюс М», я Катя Лунгу. Сьогодні говоримо саме на цю тему, як прибрати друге підборіддя і скільки це буде коштувати, з нашими гостями знайомимось. Тетяна Юрак, спеціаліст по апаратній косметології тіла та обличчя. Привіт, Катюша, привіт, друзі, рада вас знову бачити. Наступна наша гостя – це Анна Байбарак, професійний косметолог-естетист. Здравствуйте. Олексій Козачинський, переможець тревел-шоу «Світами за скарбами» на телеканалі СТБ, співак-шоумен, ведучий та просто красень. Привіт, друзі, привіт, Катюшечка. Доброго дня, дівчата. Добре. Головне, що я красиво, да, це все зробила. Дякую, ти старалась. Я вас усіх вітаю, дякую, що знайшли час, завітали. Знаєте, я не очікувала, що коли у соціальних мережах я скажу, що пишіть свої запитання, ми готуємо тему про друге підборіддя, і просто купа дівчат почали писати, запитувати будь-які запитання. Я ніколи не могла подумати, що це проблема не тільки для дівчат, але й для деяких чоловіків. Але перша проблема – це для мене. Зараз я просто буду виливати вам душу і розповідати, що всі говорять там у Каті друге підборіддя, що з цим робити, приберіть її. Ладно, тому зробила тему для себе, називається. Я хочу розпочати з чоловіка, все ж таки один чоловік. Льошенька, ну розповідай, як ти думаєш, оце проблема взагалі у дівчат, у чоловіків, друге підборіддя, там щочки? Дивись, ну що хочу по-перше сказати. Дякую величезне, що запросила на це прекрасне шоу. Хочу сказати, друзі, всі, хто будуть іти до Каті на шоу, обов'язково 4 рази дізнайтесь, яка буде тема передачі, а потім погоджуйтесь. Ну, все ж таки, я вже... Коли прийшов, зрозумів, навіщо ти запросила саме мене, так? З цією прекрасною темою. Хоча просто... сьогодні, до речі, я отак буду сидіти весь ефір, щоб не було помітно. Бо одразу косметолог і масажист, може, ага, там треба в нього прибрати. Насправді, Льош, ти просто шоумен, ти постійно сяєш на телеекранах. Тобі треба дивитися за собою, в принципі, як і мені, і будь-якій дівчині або чоловіку. Тому для тебе як це? Проблема? Так, ну, по-перше, я тобі казав, що ще поза кадром, що подивлячись на мене, можна одразу сказати, як я за собою доглядаю. Ну, в принципі, так, для людей шоу-бізу, звичайно, це за собою дивитися, за своєю шкірою. Тут Господь хоч дав, слава Богу. За своєю шкірою, за своєю, взагалі, зовнішнім виглядом і підборіддям другим, третім, четвертим, всі, які в мене є. Але, на превеликий жаль, а може й на щастя. Для мене, я себе так класно і комфортно відчуваю, хоча, я думаю, що сьогодні дівчата мене переконають в цьому, так? Що так. Якби ти себе комфортно не почував, то можна щось зробити. Все, що, я так розумію, ти вже встигла зробити. Почекай, про це поки що не говоримо. Анечка, розповідай, як ти вважаєш, до тебе дуже багато взагалі дівчат приходять зробити от щось з собою? Да, я саме про друге підборіддя говорю. Да, очень много приходит, потому что на самом деле случаи абсолютно бывают разные. То есть приходят даже худые девочки, у которых есть запрос. У них, скажем так, то, что жир – это единица, которая мы поправляемся здесь, и с этим у нас растет, скажем так, распределяется жир везде, также второй подбородок. Но приходит достаточно... Это абсолютно бывает, скажем так, по-разному. Естественно, мы иногда понимаем, что к этому нужно подходить комплексно. Мы много кушаем, да, и общая масса тела у нас растет. Также это могут быть генетические заболевания. Это щитовидная железа. Также расположение, как правильно сказать? Язв. Не мязев. Это уже мы можем сказать, он является из-за того, что у нас происходит старение, птоз, и у нас образуется жировая ловушка здесь. То есть жир уходит во второй подбородок. Ну, я думаю, точно... что тебя бы не мало другого. Ну вот я стараюсь, конечно, сидеть. Мне так подобается. Я очень, жировая очень... ловушка. Да. Она так, она так и называется. Ну, мужчины-то немножечко по-другому, они менее сознательны к этому, потому что любой специалист, он ориентируется на сознательного пациента. И как бы мы должны понимать, что это тяжелый труд. И приходя, ожидая то, что будет один какой-то волшебный укол, и от этого все рассосется, а так не бывает, будет. Да? Так не будет, к сожалению. А чоловіки до вас звертаються, чи більше да. жінок? Ви знаєте, я вам скажу, що
пообщавшись с мужчиной, понимаю, что он будет дальше продолжать питаться, так как он питался. Что пойти, полити іноді. Да, алкоголь. В цьому нема сенсу. А Леша, що... є. Ні, ну я так розумію, потрібно спочатку переосмислити свій спосіб життя, абсолютно. А потім вже Это щось перше, там коригувати, що, робити, так? Да, да. Друзі, а поки ми розмовляємо з нашими гостями, я пропоную подивитися нашу нову психологічну рубрику від Анни Колєвої. Поговоримо сьогодні про панічні атаки. Дивимось. Панічні атаки – це приступ тривоги у хворого, який викликаний різними, в тому числі, соматичними проявами. Наприклад, серцебиттям, підвищеною температурою, ознобом, страхом, немотивованою тривогою, коли хворий не може контролювати те, що з ним відбувається. Панічні атаки – це дуже поширений симптом. Так, наприклад, співачка Аліна Паш недавно в інтерв'ю зізналася, що пережила боротьбу з панічними атаками. Мушу вас засмутити, що самому подолати панічні атаки буде важко. Доведеться звернутися до фахівців. Зазвичай це психолог-психотерапевт та лікар-психіатр, які працюють з людиною в комплексі. На сеансі психотерапії в першу чергу ви навчитеся керувати своїм станом, щоб долати панічні атаки, а вже потім розберетеся з причиною, яка викликає панічну атаку. Якщо ви констатуєте панічну атаку у себе, то не хвилюйтеся, це можливо подолати. Потрібно знайти фахівців, які вам в цьому допоможуть. Наберіться терпіння і рухайтесь вперед. І пам'ятайте, головне – атмосфера. Танюш, скажіть, будь ласка, як до вас приходять часто? Взагалі, я іноді думала, що можна там не колоти нічого, просто піти на лімфодренажний, да, здається, правильно, да, масаж, і все прибереться. Тут я зрозуміла, що так просто він нікуди не піде. Нет, смотрите, да, любые моменты, любые вопросы эстетики тела, они работают в совокупности с питанием, с образом жизни, с теми же массажами, независимо, аппаратные это массажи или ручные это массажи. Работа лимфы должна в организме быть запущена, это мы должны четко понимать, чтобы убирать общую отечность со всего организма. Нам надо работать, ну, есть специальный ряд процедур, как бы, которые убирают просто отечность. Также есть такие факторы, как соль, сахар, которые задерживают жидкость в организме, которые благоприятно ложится вот этот вот жирок, почему вот вторые подбородки вот зачастую. Вы бачите, перебью вас, тобто сіль та цукор впливає на набряки и да. на другой підборі. Да. Задерживает... Ты прям не знала. Я не знала. Воду в организме. Он задерживает сахар и соль, я знала, и алкоголь. Там рыбку солен з'їсти. Алкоголь, сахар, соль и кофе задерживают жидкость в организме. И кава? И кава тоже. Почему рекомендуется, почему даже в Европе нам подают кофе и нам подают стакан воды? Потому что мы обязаны возместить эту жидкость. Кофе... Это кава. Да, да, это второй момент, есть еще строение, то, что мы говорим, вот как Анечка сказала, это генетическое строение всего организма. Дело в том, что нижняя часть лица и между шеей очень благоприятно отлаживаться всем жиркам. То есть мы можем даже быть не, там, ну, не полненькими, не пышными, мы можем быть худенькими, и тенденция вторых подбородков сейчас... Вот, я худенька, а другая подбородка все одно в мене є. А заметьте, еще знаете, какая тенденция, Леша? Почему? Почему они возросли? Они возросли еще... Давайте возьмем мобильные телефоны. В какой позе мы находимся с мобильными телефонами? Мы сидим в пробке в машине, когда мы... И первое у нас, что тянется рука к мобильному телефону, и вот наши позы. Да, от до речи, я только вчера это пометила. Я сижу там в вечере, переписываюсь, або что-то пишу, да. И постоянно вот так у телефона. Смотрите, мы работаем, мы сидим в ноутбуках. Сейчас в связи с пандемией немножко жизнь перекрутилась, и мы очень много онлайна, у всех онлайна. То есть эта тенденция уже даже у детей, склонных к полноте, даже у подростков появляется тенденция вторых подбородков. Смотрите, одними массажами мы это не уберем. Что делают массажи? Мы можем привести мышцу в гипертонус, которая, да, она подтянет эту часть, но жирок она не денет никуда. То есть, ну, благодаря тому, что мы запускаем лимфодренаж и благодаря препаратам липолитикам, которые косметолог сам приписывает, то есть в тандемі оно все тогда работает. Анечка, давай повертаємось до тебе і розкажи швиденько нам, будь ласка, що може допомогти у боротьбі з другим підборіддям? Це можуть допомогти ліполітики. Сейчас тільки ліполітики? В косметології, в ін'єкціях? Да, да. Только ліполітики. А що таке ліполітики? Только... Да, давай, що таке ліполітики? Так, для мене, щоб я хоч трошки розумів, про що йде балачка. Это препараты, которые рассасывают жир. Они делятся на прямые и непрямые. То есть мы применяем прямые ліполітики более для...
глубокого жира, мы больше работаем по телу. Непрямые липолитики, мы работаем по лицу. Разница в чем? В том, что прямой липолитик, он разрушает саму жировую клетку, то есть разрушает эту мембрану. Непрямой липолитик, он работает более лояльно на кожу. Вот, в основном мы работаем с ним по лицу. Туда входят в состав также препараты, которые позволяют нам разрушать жир, при этом сразу же подтягивать эту кожу. То есть она работает еще благоприятно на ткани, потому что когда жир разрушается, нам нужно, чтобы не оставалось вот это провисание. Поэтому мы работаем. Я так розумію, воно краще з масажем працює, то есть треба те однозначно. Обязательно, да. Это все равно мы всегда работаем в тандеме. Угу. Несмотря на то, что пациент, скажем так, следит за своим питанием, придерживается каких-то рекомендаций специалиста, и массаж, я считаю, что это обязательно для конечного результата, над которым мы работаем. Давайте, будь ласка, зараз подивимось експеримент на мені. Я проколола собі перший раз липолітики, і після процедури увечері я вже показувала і говорила про взагалі своє самопочуття. Друзі, якщо ви зараз бачите мій переляканий погляд, це означає тільки те, що я прийшла на процедури до Анічки. Так, Анічка, розповідає, що ми будемо робити. Катюш, сьогодні ми будемо проводити процедуру липолітиків. В твоєму запросі це убрати второй подбородок. Первое, что бы я хотела у тебя спросить, прежде чем провести процедуру, есть ли у тебя какие-то аллергические реакции? Делала ли ты перед этим какие-то инъекционные процедуры? Может быть, ты знаешь или что-нибудь с аллергических реакций ты наблюдала? Робила губи, все было нормально. На клей тільки може бути алергія, але немає, значить, все, більше нема. Є ли у тебя какие-то проблемы со щитовидкой? Ні. Я думаю, мы можем проводить процедуру. В твоем случае я бы сделала нижнюю треть лица, это второй подбородок, вот эти вот брыли, и немножечко послабила вот здесь вот нависание. Первая процедура, она нам очень хорошо лимфодренирует ткани, поэтому результат ты увидишь с первой процедуры. Ты можешь наблюдать небольшой отек. А синяки? Да, тоже могут быть, смотря насколько ты индивидуально склонна к синякам. Зараз ти будеш мені робити... Ділати розмітку. Так? Так. Я, знаєте, як перед операцією ти заходиш, хірург починає тобі щось малювати. Зараз всі побачать, що в мене є. Багато ж хто говорив, ой, у Каті є друге підболіт, її би його прибрати. А я вам скажу, що я мало їм. У мене це генетичне. На мене всі, напевно, кажуть, да, що це генетика. Боже. Так, или хорошо, зараз, как тебе удобно? Хвилочку. Мне треба зібратися. Все, поехали. Чуть-чуть приопусти мне подбородочек. Катюш, все хорошо? Еще чуть-чуть подбородок приопусти. Вот так, ты большая молодец. Делай глубокий вдох. Ну, на щеках це боляче. Все, і ми... Все, Кать. Ми йдемо на... Ну, на щеках це, да, трошки боляче, ніж буде відділ. Це процедура, в которой, ну, человек, даже если я буду жалеть, вот не получит того релакса, за которым он пришел. Який релакс? И растягивать удовольствие, я думаю, что не стоит. Это нужно сделать на одном вдохе, потому что колю я достаточно глубоко и не вижу в анестезии здесь никакого смысла. Катя, ты большая, молодец. Подними мне головку, я... Еще приопусти мне прям. Угу, все хорошо. Ну, насамперед, ну, часто все нормально. Треба я обрабатываю. Кать, мы убираем
физические нагрузки, баня, сауна, солярий мы тоже не посещаем. Вечером мы протрем места инъецирования хлоргексидином. Угу. Сегодня мы не втираем, не наносим никакие активные крема. Если процедура будет проходить корректно, все правильно, Кать, у тебя хорошее лицо, пропорциональное лицо, в твоем случае мы будем проходить по тем же самым точкам. Иногда бывает так, запрос пациента, он приходит, если же человек очень быстро похудел, у него может быть... Заева шкира, да? Да. Иногда это непропорционально. Поэтому мы уже корректируем за счет липолитика, где-то мы даем больше, где-то меньше, для того, чтобы, скажем так, визуально все это скорректировать. Иногда... Что нам дают липолитики? Мы освобождаем вот эту вот нижнюю треть, за счет чего мы получаем более четкий контур. У нас открывается подбородочек, то есть профиль становится более четкий. Почему я всегда рекомендую колоть вот эти вот брыли, которые есть. Пусть даже они небольшие, но со стороны визуально всегда кажется лицо более худее и более вытянутей. Усім доброго вечора, показую. Так, як є, зараз 9-та година, на обличчі є набряк, коли торкаєшся до місця проколу, болить. Тобто, бачите, які великі зараз щоки, відчувається трохи, що воно ще болить. Тобто, я відчуваю це, відчуваю, що там щось відбувається. Ну, тобто, розказую зараз вам свої відчуття. І завтра вранці встану, подивлюсь, чи будуть синці чи ні, і взагалі, як буду себе почувати. І зараз протираю обличчя, як мені сказала Аня, хлорексидином. Там, де місця проколу. Друзі, дивіться, от сьогодні ми кололи вчора, сьогодні я встала зранку, у мене є набряк, друге підборіддя, коли от так говориш, нічого не болить, коли хочеться до нього там доторкнутись, то він починає боліти. Щочки в мене не болять, все нормально, але набряк, який мене дуже сильно бісить, я прям зранку прийшла до гримера, вона каже, Катя, що з тобою робити, в тебе дуже сильний набряк. Хотіла прибрати друге підборіддя, воно ще більше зробилось, так? Да, оце трохи підбішує мене, якщо чесно. Об этом обязательно нужно заранее проговаривать с пациентом. О том, чтобы человек был готов, что будут болезненные ощущения. Сразу говорите глядачам, если вы думаете, что я еще повстишила, то нет, то липолитиком. Да, что будет небольшой отек, который будет держаться 3-4 дня. После чего я рекомендую сходить на массаж к Тане, чтобы лимфодренировать эту ткань и, скажем так, немножко смоделировать каркас. Тобто, якщо я буду робити, ти мені говорила, що тобі треба зробити 3-4 процедури. І я 3-4 тижні буду ходити отака з набряками? На самом деле, це дуже індивідуально. Ті люди, які не страдають отечністю... Я страждаю набряками. Вот, значить, на тебе буде це більше виражено, скажімо так, видно. Ну, отек проходить. На 4-5 сутки отек проходить. І, скажімо так, каркас немножечко піднімається. Угу. А скажи, будь ласка, Льош, а от ти погодився б зробити, проколоти собі ліполітики? Ти вважаєш, тобі це потрібно? Ти знаєш, я взагалі, от мені здається, от я тільки що сидів, дівчата говорили, я думав про те, що чоловікам от набагато простіше. Знаєш чому? Тому що зараз трендово настільки носити бороду. Я думаю, що цей тренд не просто так був придуманий. І ми зараз ідемо по місту, і ми навіть не можемо зрозуміти, скільки там 3 чи 5 тих підбородків так у хлопців, у чоловіків. Тому вони просто класно викручуються, так, дівчата? Тому треба швиденько ці тренди з бородою. По-перше, тому що вона в мене погано росте, а по-друге, щоб у вас клієнтів було більше. Я думаю, тільки ми всіх побриємо, клієнтів додасться. Мені зараз комфортно так, але от послухавши дівчат, я розумію, по-перше, для мене буде трошки складно змінити повністю свій спосіб життя, так? Якби ви сказали, о, зараз ти до нас приходиш, все, виходиш там, добре, 2 тижні я запливший буду, але виходжу і просто... Ну, це тобі вже треба прям як тільки ти, тільки на... краще. То було б класно. Звичайно, мені здається, що... Тут операція тобі.
А ти знаєш, мені здається, операція також не допоможе. Якщо ти собі щось відріжеш, так, і потім почнеш далі сидіти і булки їсти, да, то це ну, да, на два тут тижні. Треба, да, просто і взагалом, закрити ти знаєш, рота. От стільки грошей, оцю всю красоту влажувати. От, добре, дякую, що ти почав за кошти. Скільки коштує? Давайте порахуємо, от скільки треба коштів, щоб зробити. Що мені дорожче буде, їсти чи... Скільки коштує один сеанс ліполітиків? Все залежить від того, який вибір препарату у нас буде. Як правило, это от 800 гривен угу. и выше. Одна процедура, так? Да, одна процедура. Потрібно 4? 4-5 процедур. Чи там, дивлячись, насколько все плохо? Ну, я не думаю, что все будет плохо. От мені скажи, скільки потрібно мені процедур? Давай вот вы придете ко мне, мы посмотрим после первой и второй процедуры, и тогда мы сможем определиться. Это то, что я говорю, индивидуальный подход каждому человеку. Это вы просто не хотите меня позорить. Ну, ну что тут позорить? Ну что ж ты вы сразу? Да, окей, 800. Сколько коштує один сеанс массажу? Смотрите, аппаратный массаж с шаром, он стоит 250 гривен, но я очень сильно рекомендую подключать сюда РФ-лифтинг на эту часть. РФ-волны благоприятно влияют на лифтинг, и я же рекомендую, если человек, клиент склонен к отечности, одевать пресса-костюм, который нам, мы здесь лимфу раскрываем, костюм работает с телом, и у нас прекрасно будут результаты. Все это в совокупности 400 гривен. Одна процедура. То есть так мало, вы так сказали, ну, треба и то підключити, и то, да, я думала, да, там сейчас будет тысяча. Уйдет, нет, у нас уйдет на это все час ровно, не больше часа. То есть костюм делает свое дело, этим временем я работаю просто с лицом. Ну, бачите, час все ж таки. Зараз почекайте, давайте зараз, будь ласка, подивимось, як це все було, як я робила масаж, і повертаємося в студію. Привіт! Ну що ж, зараз я прийшла до Тетяни у гості, і ми будемо прибирати мої набряки, які ще не пройшли після ліполітики. Прибирати ми будемо приємним засобом. Танюша, що будемо робити? Ми робимо дві процедури, дві в одній. Ми зараз ганяємо. Будет работа с лимфосистемой, это прессотерапия процедура. Сейчас я вас спокою, мы ее подключаем, начинаем работать, а этим временем я работаю с вашим личиком. Ой, я пашу такая роблю. В данный момент мы подготавливаем Катина личика, мы снимаем макияж. Ну и сейчас будем приступать к процедуре. Носим кремашек, на котором мы работаем. Он у нас лифтинг-эффектом, он с минералами. И начинаем мы первый процесс, у нас это лимфодренаж. То есть вот мы приоткрываем первый наш лимфоузел, спускаемся ко второму лимфоузлу и начинаем. В данный момент мы убираем всю ненужную межклеточную жидкость, спуская ее вот наш первый лимфу, которую мы раскрыли, и уводим во вторую. Так мы обрабатываем пол личика. Раскрываем лимфу, наша задача и убрать, и выводим жирок, который растворяться начал уже. Ну, а якщо, наприклад, от людина сама собі, ну, вколола, пішла, да, да, і починає в домашніх умовах сама собі робити руками масаж? Ні, ні, ну а як вона розкриє лімфу у себе руками? Ні. Не, ну если это медик, это возможно, то есть надо же необходимо а понимать физиологию. Дуже популярний, роблять вдома дівчата. Ну, если они обучены и компетентны, вообще вопросов никаких нет. Вот, в данный момент я работаю с мышцей века. Это очень классно, у кого вот есть опущение века, независимо от возраста, кстати, тоже очень классно приподнимает века, открывает глаз. Вы робите на обличчі? Працюєте, а там ще в тебе щось відбувається з тілом? По тілу. От по-іншому да, ти відчуваєш все. Да. Постепенно ми перейшли к нижній треті лица. Ну, зараз будемо спускатися к нашим зонам проблемненьким, які нам необхідно проработати. В даний момент ми ще проводимо паралельно, от я працюю з мишцею, яка, а чого у нас ще в вторій підбородці з'являється, ну, не тільки від жирових відложень, а із-за того, що ослабіває от ця от мишця. В даний момент ми приводимо її в гіпертонус, для того, щоб вона стала на місце, щоб вона підтягнула. Другими словами, це спортзал для цієї мишці ми робимо. Ми переходимо к тисячі пальчикам. Это так называется? Да, да, это так называется, и по ощущениям сейчас будет у вас как будто тысяча пальчиков работает с вашим личиком. Эта насадочка больше направлена на выработку собственного коллагена и эластана.
Переходим мы сейчас к РФ-лифтингу. Ух ты, ничего себе. Приступили мы к нашему РФ-лифтингу. В насадочке находится легенький вакуумный массажик. Абсолютно легенький. Катя чувствует, насколько он легок. Что делает наш РФ-лифтинг? Он идет конкретно на лифтинг-эффект. Здесь заложены радиоволны, которые максимально заставляют проснуться наш коллаген. И добиваемся мы лифтинг-эффекта. Вырисовываем контур четкий. Нас интересует четкий подбородок. Ой, слухайте, я зараз просто буду спати. Я отримала таку насолоду, тепер я розумію, чому робить Тетяна одразу і на обличчі, і на все тіло лімфодренажний масаж. Це дуже круто і корисно, найголовніше. От ввечері, після роботи, шикарно зробити такий масаж. Я кажу, я згодна і раджу вам. А ми повертаємось у студію. Отже, нам потрібно на все це 1100 гривень на одну процедуру. Я ж кажу, це все ж таки міфи, що да. Це дуже дорого, і ми не можемо собі це дозволити. 4 процедури, десь 4400 у нас виходить. Ну, все залежить ще від кількості препарату, якого ми вводимо. Поэтому це теж індивідуально. Це ти так посчитала для... Ну, в принципі, да, Кать. В принципі, так. Я так розумію, що нам з Катєю, наприклад, буде важко це зробити. Це нам треба брати якусь відпустку, так? Оскільки, бачиш, якщо там ми з тобою отьочні, як то кажуть, треба ще щось носити, ми не зможемо. Ти, наприклад, в ефір виходити, а я на концерти. Ну, так, от, якщо ми будемо оце буде ходити. Складно. Так, значить, записуйте нас на... Це буде взагалі Це абсолютно не складно. Ні, всі, як би, у всіх такий образ житті, і всі в соціумі, і всі це роблять. Ще одне запитання до тебе, Анічка. От ти кажеш, ліполітики, як зрозуміти клієнту, який приходить, не тільки до тебе, а до інших косметологів, що це нормальний ліполітик, що тобі якусь байду просто не вколять, і ти не будеш перекошена якась або ще щось. Ліполітик, я читала в інтернеті, взагалі це хороший засіб, правильно? Да. Він для шкіри добре впливає. Да. Абсолютно всі препарати, которыми работаю я, вони являються сертифіцированими. И я их покупаю у, скажем так, людей, которые предоставляют мне все сертификаты. Прежде чем уколоть препарат, я показываю его пациенту, чтобы было видно, чим я колю, чим я бачили у рубриці, да. Да, ти мені показала дійсно, що він сертифікований, нормальний. Да. З кожним пацієнтом я проговариваю все, що входить в состав. Я збираю анамнез, розуміє, при этом, може бути, є якісь показання для неініціювання. Коли я тобі сказала, що я готуюсь і хочу піти зробити ліполітики, і мені пропонували тріаду, і ти мені сказала, що ого, ні, тріаду краще не треба, він ще буде ще больніше. Кать, тут індивідуальний підхід кожного косметолога. Я не можу сказати, хорошо или плохо об этом средстве. Но у меня категория клиентов, которые не могут терпеть эту боль. Там достаточно большое количество введения препарата. И это очень болезненно. Как правило, это курс. И человек после первой процедуры, он уже сидит и думает, готов ли он продолжать этот курс. Поэтому я считаю, что нужно более лояльно работать. А те препараты, какими вы, воно не боляче? Оно неприятно, но если сравнить... Терпимо, так? Да, если я просто стоматолога боюсь, то я придумаю ще, чи це я витримаю. Ну, все нужно пробовать, смотря какой у вас порог болезненности и ваших ощущений. Угу. Друзі, вихідний день, звичайно, треба приготувати щось смачненьке. Тому ми пропонуємо вам переглянути нашу постійну кулінарну рубрику від Галини Артеменко у її блозі «Жизнь вкусне». Дивимось! Вкусные и нежные сосиски и сардельки. Кто же откажется от таких, особенно если ты на 100% уверен в натуральности состава? В ролике будет два варианта – базовый, без лишних добавок, а также вариант с овощами. Отличный вариант для деток и тех, кто не очень любит овощи в чистом виде. Не хочу называть этот рецепт диетическим, так как многих пугает это слово тем, что получится что-то пресное и невкусное. И хоть по сути такие сосиски очень даже диетические, они невероятно вкусные. Приступаем к приготовлению. Меня зовут Галина Артеменко, и это канал «Жизнь вкусная». С
список ингредиентов для обоих вариантов сейчас доступен на экране, а также продублирован под видео. Для рецепта я буду использовать филе индейки, но вы также можете готовить из куриного филе. В таком варианте филе никогда не будет сухим. Сперва приготовим базовый фарш. Нарежьте мясо кусочками, удобными для измельчения. Чтобы получить максимально однородную текстуру, рекомендую сперва измельчить мясо на мясорубке, а затем в комбайне. Но мне больше нравится измельчать чисто в комбайне, чтобы упростить и ускорить процесс. Итак, отправляю в комбайн нарезанное мясо, к нему добавляю соль, крахмал и сливки. Это и есть все ингредиенты. Измельчите фарш до однородности. Посмотрите на консистенцию фарша, приготовленного чисто в комбайне. Тут решайте сами, как вам больше хочется. Теперь готовлю фарш с добавлением овощей. Нужно нарезать кусочками мяса и грубо нарезать овощи. Как я указывала в списке ингредиентов, овощи могут быть разными. Пробуйте, выбирайте для себя самое вкусное сочетание. Так как готовлю сразу оба варианта, чашу после предыдущего фарша не мыла. Отправляю в нее сперва овощи, чтобы их кусочки в сосисках были маленькими. Измельчаю. Добавьте к овощам мясо, соль, крахмал и молоко. Измельчите все вместе до однородности. Напомню, что на канале есть еще несколько рецептов с домашней колбасой. Вареная типа докторская, ветчина, колбаса в бутылке. Ссылки на них я оставлю в описании. Оболочки. Можно использовать натуральную кишку, пищевую пленку или рукав для запекания. А я буду использовать вот такие полиамидные оболочки диаметром 38 мм. У меня получится сардельки. Большой пакет с самыми разными оболочками от компании Кали мне прислала моя читательница Анастасия. Много разных, с описанием видов колбас, с техническими рекомендациями по приготовлению. Спасибо огромное за такой щедрый подарок. Теперь на канале рецепты колбас будут появляться еще чаще. В описании под роликом я оставлю информацию и ссылки для тех, кому тоже интересна тема. Оболочку ненадолго замачиваю и промываю. На Алиэкспрессе к своей старушке мясорубке я купила насадки, так как готовлю сосиски довольно часто, а с пленкой играться муторно. Установила насадку и надеваю оболочку. Пока все это дело занимает у меня время, так как рука еще не набита. Без огрехов тоже не обошлось, но это еще покажу. Но практика все исправит. Итак, начинаю формовать сардельки. Включаю мясорубку и отправляю фарш на подачу. Рукой поддерживаю получающуюся колбасу, стараясь, чтобы внутри набивка была без пустот. Ну и за съемкой, ракурсом и фокусом на камере слежу. При этом слежу, чтобы набивка была не очень плотной, так как потом мне еще нужно будет разделить все на порционные сардельки. Можно перекручивать их в процессе набивки, но мне пока делать это сложно. Закончив с базовым фаршем, набиваю оболочку фаршем с овощами. Края плотно завязываю натуральной ниткой и затем такой же ниткой обвязываю колбаску, разделяя на порции. Вот тут меня стрельнуло удалить пузырик, проколов оболочку, и это было неправильное решение. Во время обвязывания этого места ниткой оболочка от сильного натяжения тут лопнула, так что потом я перенабивала этот фарш. Вот такие красавицы у меня получились. Теперь их нужно приготовить. В большой емкости доведите до кипения воду и отправляйте туда сосиски. Они должны быть полностью покрыты водой. Я не поддерживаю воду в активном кипящем состоянии. Вода у меня как бы на грани, не кипит. Готовлю сардельки в течение 25 минут. Тонким сосискам будет достаточно 15-18 минут. В идеале готовить сосиски в воде при температуре 80 градусов до внутренней температуры 72. Так сосиски будут максимально нежными, но если вы не хотите заморачиваться, то описываемый выше метод простой и вполне рабочий. Сразу после отваривания сосиски готовы, и их можно подавать. Если готовите на пару-тройку дней вперед, то после варки поместите сосиски в холодную воду, чтобы быстро их охладить. Их можно разогревать, поджаривать или заморозить для более длительного хранения. Если ролик понравился, ставьте лайк, и мне будет очень приятно, если вы поделитесь своим мнением в комментарии. Подписывайтесь, жмите на колокольчик, и дальше будет еще очень много вкусного. Меня зовут Галина Артеменко, и это канал «Жизнь вкусная».
переходимо швиденько до запитань телеглядачів. Танюша, запитання буде одразу до тебе. Чи допомагаючи масаж гуаша тейпування? До речі, коли сьогодні була у гримера і прийшла клієнтка, і вона каже, та, що там друге підборіддя, зроби собі тейпування, все допоможе. Хтось говорить, тейпування допомагає, хтось говорить, що не допомагає. Ти знаєш, що таке тейпування? Ти просто сказала одне речення, в якому мені не одне слово не... Масаж, гуаша, тейпування? Так, Танюш, можеш пояснити? Да, ну, смотрите, дело в том, что я в тейпировании не совсем компетентна, я с этим не работаю, но слушаю отзывы от других клиентов, которые пробовали именно эту процедуру, очень двоякие. Одни ты можешь говорят, сказать, что такое тейпування, Люша? Ну, это такие вот клеенты, как бы, как пластыри. А, все, я зрозумів. Да, це і в Інстаграмі. Да, червоний, ну, здається, чорний. Мені, да, я да. Колись побачив, мені здалося, що це інста-діви наші, це такі штуки отак. Да, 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 це мені здалося спочатку, що це у них шия, ну, знаєш, то наші очень, коли, очень корсети двоякие. Для зломаних ший. Нет, очень двоякие отзывы про эту процедуру. У одних срабатывает, у одних немного подтягивается, ну, на совершенно короткий период. У одних совершенно никакого результата нету. А массаж гуаша, если его правильно делать, это тоже идет проработка мышц, это идет лимфодренаж. В принципе, вещь неплохая, как бы она работает. Він не знає, що таке масаж гуаша. Да, ну, я так розумію, все, що камінь. Це боляче, також, напевно. Мені здається, що лімфомасажі, вони всі... Нет, та процедура, которую мы с Катюшей сделали, наш лімфодренаж, это комфортно, приятно. Да, це дуже круто. Ні, да, це дуже круто, да. Она і розслабляє, да. Да, это комфортна процедура. А зараз замість тейпів ми тобі ізоленту подаримо. Спасибо, Льош, це буде подарунок від тебе. Дуже дешево, економно. Так, наступне запитання. Чи допомагає гімнастика для обличчя? До речі, я забула, не тільки гуаша тейпування, а фейсбілдинг. Смотрите, да, она не уберет, она чудо не делает, но ее ну, суть не в том, что... Ну, нет, смотрите, дня я нет, роблю, если ну, каждый не день допомогает. Делать, вы в тонусе держите каркас, весь каркас своего лица. Да! Все. И при этом усугубляем морщины. Правы для обличья, там какие-то раз, два, да, да, да. Ну, я это роблю каждого разу перед выступом. Да, артикуляция, когда мы это делаем. Смотрите, вы говорите, говоришь, что ты делаешь, и ты не видишь результата. Ну, когда мы идем в спортзал, мы же тоже не видим сразу результат. Мы, возможно, через год, через 10 месяцев, дабы привести в чувство свои мышцы, приподнять. Вони м'язи в тонус. Конечно, мы в тонус. Это внутренний абсолютно процесс. И вау прямо не будет. То есть это не пластика, понимаете? То есть если мы хотим прямо вау, это пластика. Ну, о пластике говорить еще очень рано. Чому друге підборіддя є у худих людей? Осанка, раз, то есть ровная, генетика, два, и то, что я уже говорила, мобильные телефоны, вот три. И очень благоприятное просто место. Мышца ослабевает. Да, мышца ослабевает. Даже у худых он жирочек подкожный есть в любом случае. Мышца ослабевает, очень комфортное место расположения именно эта зона. Угу. Так, добре. Мне кажется, им взагалі дуже, вони дивляться, думаю, боже, я ж худезний, у мене оце висить. Ну, я понятно. А ти знаєш, як це некрасиво? Ти знаєш, як це некрасиво? Ну, я знаю, як це некрасиво. Я ж не дивлюсь на тебе, Боже, ти така красива. Ти така стройна. Ну, я не худенька, да? Та схуденька. Ти. І хто то тобі, до речі, ти на початку передачі скажеш тобі гадості, кажуть за автора підборіддя, наплюй на них і не вір. Ти дуже красива. Вмієш, так? Да? Тому я тебе і запросила. Так, наступне запитання. Розкажіть у програмі, що друге підборіддя ще й від загальної втрати тонусу м'язів. Я не зрозуміла це запитання, якщо чесно. Можливо, ви зрозуміли. Я можу відповісти. Це те, що ми говоримо, возрастні змінення. У нас наша мышца, она становится не такой эластичной с возрастом, и мы получаем, наши жировые пакеты уходят вниз, мы получаем жировые вот эти пакеты? Вот, да, да, старение происходит из-за чего? Пока мы молоды, пока у нас, как говорится, лицо как налитое яблочко. У нас все стоит на своих местах. С возрастом мы получаем опущение жировых пакетов. Они уходят вниз, и у нас выходят эти брыли, точно так же второй подбородок. Поэтому это имеет место быть. У меня, знаете, еще таке питанечко. А знаете, коли різко худнеш, ну и загалом да. Різко, да, ты помни, да, да, да. Коли я худну, так мене ж також може з'явитися. Да, але, конечно. Але вже таке висяче, таке, да. Я не знаю, індика таке. Да. Да, да, а да, да. С ним також можно что-то сделать, так? Конечно, или стики резать? Ну, не нужно совсем резать, потому что я... Почему? Резать – это самое последнее, что мы можем сделать. Липосакция, да, это называется? Да, да, да. Это имеет место быть, но... Рано обращаться к пластическим хирургам, я думаю, не стоит, потому что жир все-таки нам нужен. Когда мы его совсем убираем, ну... Ну, это же красиво, когда скулы так вырезняются. Ой, это же так гарно. Сходи до косметолога, они тебе ляпнут болото.
Буде тобі скули вирізнятися і все. І, до речі, дівчата, це, звичайно, треба йти лікуватися, робити. Але, ну, скажи, косметологія, вона ж також мейкап. О, мейкап. Він же допомагає це все сховати, скоригувати. Ну, це дам. Давайте, останнє запитання. Ну, це таке, знаєте, я б навіть сказала, філософське запитання від багатьох дівчат. Що краще, колоти або не їсти багато? Спочатку мені їдім много. Якщо ж це нам не допомагає, просто запустіть цей обмінний процес. От і все, і тоді ми отримаємо желаємый нам результат. Но не кожен готов відказатися, всі ждуть, як я говорю, волшебного укола. І, можливо, ще, ну от ми говоримо не їсти, можливо, багато хто не готовий витрачати багато коштів на це все, щоб зробити. От зараз ми порахували мінімально 4 тисячі у місяць, ну, наприклад, це буде. Не кожен, можливо, готовий такі гроші витрачати. Да, є таке діло, да. Танюш, а як ви вважаєте? Ну, то, что меньше кушать надо нашей нации, это факт, это однозначно. Вы так Но так как мы живем один раз в жизни, мы не можем себе зачастую отказать в этих удовольствиях. Я согласна с Аней. Я абсолютно согласна, что можно себя поддерживать. Я согласна, что это не стоит дорого на сегодняшний день. Мы можем подсчитать, смотрите, на питание, если мы берем бюджет в месяц, да, сколько мы тратим. То есть, если сопоставить ну, эти вещи... Ну, 3-4 тысячи, дивлячись, яка родина велика, да, шо ні. Ну вот, дабы пройти курс этих процедур и хорошо выглядеть, все-таки наше лицо, это наша одежда, это наше все. Ну, мені здається, здорове харчування все одно дорожче вийде. Якщо загалом не їсти, то, звичайно, дорожче, це буде дешево. Да, а якщо сидіти качественно... на здоровому харчуванні, це буде ну, набагато чому? Дорожче. Ну, чому? Ну, от, да. До речі, у нас були програми, коли ми про це говорили. Що треба для здорового харчування? Якась каша, там курка. Ну, ти на ньому довго не висидиш. Овочі, фрукти. Якщо ну, смачно чому? Харчуватися. Да. Здорово. Я, ну, що для тебе я просто це намагався робити. Це мідії, рапани, креветки. Ні, не обов'язково. Ну, наприклад, велику кількість овочів тобі хочеться взимку, це досить дорого. Ну, я так розумію, ця передача в тебе вже була. Так? О, гіркі ми зробимо ще одну, я тебе запрошу для цієї. Давай ти от так, чоловік, наостанок, скажи, будь ласка, свою думку от про нашу сьогоднішню програму і нашим телеглядачам. Я хочу сказати, що якщо ви себе класно почуваєте, то окей. Можна одягти чорний светрик, якийсь щось таке, щоб відлікало увагу, так? І, в принципі, можна. Як я вже казав, дівчата пішли, намалювалися. Але, якщо це вам заважає, заважає вашому здоров'ю, перш за все, то потрібно з цим боротися. І ось дівчата розказали, як можна з цим боротися. Я вважаю, що все ж таки потрібно. І я собі, як би я себе класно не відчував, і я собі подобаюсь в дзеркалі. Але я все ж таки задумався, що, тим паче, час іде, і, як ви кажете, з часом все ще гірше стає, так? Я думаю, що потрібно все ж таки буде звертатись до спеціалістів. А, найголовніше, потрібно звертатись до спеціалістів, а не робити, можливо, щось там, якісь процедури вдома, які ще й нашкодять собі, так? Ну, я погоджуюсь. Я думаю, що в першу чергу треба починати з себе, менше, можливо, дивитись, ну, точніше, більше дивитися за своїм харчуванням, і вже потім дивитися у себе на дзеркало і думати, боже, яка я гарна, бо який я гарний. Тому, друзі, наостанок, хочу сказати тільки одне, що я підтримую усіх гостей, звичайно, обирати тільки вам, що вам робити, що вам треба, що вам не треба. І я думаю, що поради наших експертів обов'язково вам допоможуть. І найголовніше – це подивитися нашу програму на YouTube-каналі телеканалу «Вітер». Посилання зараз ви бачите на своєму екрані. Коментуйте, пишіть свою думку, чи погоджуєтесь з нами, чи ні. А з вами було жіноче ток-шоу «3G плюс М». Я Катя Лунгол. На все добре. Бувайте!